Дебати кандидатів у президенти відбулися у Франції. В дискусії взяли участь усі 11 претендентів на головну посаду в Україні. За результатами опитування аудиторія найбільш переконливим назвала представника лівої партії Жана-Люка Меланшона. Свої голоси йому віддала чверть телеглядачів. Другим, із невеликим відривом визначили незалежного кандидата Еммануеля Макрона. Третім став представник правоцентристської партії республіканці Франсуа Фійон. І лише 11% глядачів висловили підтримку лідерові Національного фронту Марін Ле Пен. Франція наче університет для джихадистів. Вона готує цілі об'єднання. А народ Франції, очевидно, дуже сильно прив'язаний до своїх традицій. Він хоче їх зберегти. Ні, 60% громадян Франції не є прихильниками жодної релігії. Не треба нам нав'язувати своєї релігії. Ми не збираємося терпіти ваші примхи, ваші відкриття, ваше нав'язування свого стилю життя.